Ну, казалось бы, вот уже прошло сколько лет. Никто никого пальцем не тронул. Крымские татары абсолютно европейская нация со своими особенностями, но в позитив. Никогда мы никого ничего там, да. И до сих пор, даже в Украине, даже сейчас встречаются люди, которые считают нас чужими. Вот с чем это связано? Мало того, що ви говорите, нічого поганого не зробили, кримські татари ще зробили одну річ, за яку їм в Європі треба в кожному місті, принаймні великому, поставити по пам'ятнику народу. Тому що, зверніть увагу, між християнством європейським і мусульманством є два типи діалогу. З арабськими мусульманами і з тюрками. Арабські мусульмани діалог – це що? Шахіди, вибухи, тероризм. Крестовые. Да. Да? З тюркськими мусульманами спокійний діалог, жодного теракту. Що це? Інші мусульмани? Ні, ті самі мусульмани. В чим справа? А справа в тому, що цей діалог встановлювали кримські татари. І от ваш національний пророк, будемо його так називати, ну Шевченка називаємо пророком, знаєш, буде і у вас пророк. Ісмаїл Гаспринський, це якраз... В світському смислі, да. Да, в світському. Національний, не релігійний пророк. Да. Ісмаїл Гаспринський, це якраз була та людина, яка створила новий тип діалогу, точніше, новий тип мусульманства, яке може підтримувати діалог з сучасним християнством. Тому що кримські татари були досить специфічними мусульманами. Жінки, наприклад, там не закривали ніколи обличчя. Не було цієї гіпермусульманської закритості. Но у нас вообще-то впервые в 2018 году было в Европе, по-моему, несколько стран всего было, это точно впервые в мусульманском мире, первый Курултай дал право выбирать и быть женщиной. Точно, абсолютно. Даже речь не шла о дискриминации, да. Никого в голову это не приходило. І от на базі цієї традиції кримсько-татарської було зроблено спочатку такий внутрішній цей джадидизм, тобто оновлення рух, ідеологом якого був Гаспринський. Потім воно розповсюдилося на пантюрківських цих каналах. Ну, коли Ісмаїл Гаспринський видавав газету «Терджеман-переводчик», це було на всю Російську імперію видання. Це не було... В Уйгуристані читали. Да, в Уйгурі. Да. Тобто це була... А вона несла цю ідеологію, розумієте? Те, що новий спосіб навчання, так навчання якраз і було основною проблемою мусульманського світу. Тому що оця чітка розподіл між жінками, чоловіками, жінками... Нет, потому что еще и не давали людям учиться. Да, але класична мусульманська освіта не давала можливості вчитися жінкам, ще в одних школах. І оця ідеологія, яка тоді зародилася у цих, якби, там, младотатар, да, і лідером яких був, власне, Гаспринський, вона привела до того, що розвернулася вся освіта, розвернулася культура, зробила такий віраж. І ми отримали миролюбне до іншої релігії мусульманську культуру, кримсько-татарську, перш за все, яка тут таки почала діалог з Європою. Ви знаєте,